Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Туніної. І головні теми на цю годину такі. Викладачка ХДУ Ольга Полевікова, переможниця міжнародного проєкту, розпочала створення платформи для дискусій вихователів дитячих садочків. У нейрохірургічному відділенні Херсонської обласної лікарні провели операцію із встановлення приладу для електростимуляції нервових закінчень. Виготовили його київські вчені. Далі про це та інше детальніше. Викладачка факультету дошкільного виховання ХДУ Ольга Полевікова перемогла у двох етапах міжнародного проєкту «Цінності німецької та української дошкільної освіти у взаємному порівнянні». Тепер вона створює платформу для дискусій вихователів дитячих садочків. Міністерство закордонних справ Німеччини запропонувало створити проєкт, де група українських педагогів могла ознайомитись з цінностями німецької дошкільної освіти у дитсадках. Його мета – допомогти у реформуванні освіти в Україні. Ольга разом з 12 педагогами повернулась з Дортмунда. Мене найбільше вразила свобода педагога, який може втілювати всі свої мрії на своєму робочому місці. І те, як адміністрація садочка ставиться до хобі, до інтересів педагогів і підлаштовує освітній процес під те, що цікаво саме педагогові. У мене є таке завдання – розгорнути дискусійну платформу на Херсонщині, оскільки я з Херсонщини, для того, щоб ознайомити педагогів з такими новими формами роботи. Педагоги у захваті, я бачу, що вони хочуть змінюватись, що вони чекають цих змін і мають все для того, щоб ми запроваджували ціннісно орієнтовану дошкільну освіту. Найактивнішими, найініціативнішими були дошкільнята Білозерського району Херсонщини, Олешківського району Херсонщини, звичайно, дошкільнята міста, тому що дуже багато педагогів з'явилися на семінари, які я проводила. Вихователі дитячого садочку номер 20 «Пірамідка» переглядають фільм, вироблений у Дортмунді, про дошкільне виховання у Німеччині. Батьки намагаються все за неї робити – роздягати, годувати. Вони нарізають шматочками та готують з ложечки трирічну дитину. У нас уже дворічні діти їдять самі із ножем і виделкою, якщо вони це можуть. Ми вважаємо це дуже важливим, хоча це іноді дуже важко зробити, коли батьки кажуть вимучити нашу дитину. Найголовніше в нашому дитячих садках не вистачає такої родини великої, де діти можуть і навчатися, і гратися, і можуть на кухні щось зробити. Цього, на жаль, немає. Наші вихователі намагаються вже теж переходити на такі... Тобто змінюється свідомість у цьому напрямку? Звичайно, звичайно змінюється. І нам в цій роботі, звичайно, і допомагають у цій особистісно зорієнтованій технології. Насправді, фільм дуже вразив мене. Хочеться дійсно переходити на цю вже демократію, переходити до вільного спілкування з дітками, так, щоб вони дійсно привчалися до самостійного обирання. Вони хочуть погратися. Кожна дитина є індивідом, тому вона сама повинна собі вибирати ту чи іншу діяльність, чим вона зараз хоче займатися. Ви гарні діти, ви гарно себе поводите. Я хочу, щоб моя мама була красунею. Анна Коробова, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. У нейрохірургічному відділенні Херсонської обласної лікарні провели операцію із встановлення приладу для електростимуляції нервових закінчень. Подібні операції, розповідає завідувач відділення, проводили раніше, однак вперше вживлювали прилад, який виготовили київські вчені. Ось ця частина внутрішня вживляється під кожу, ось ця вводиться база, так сказати, в удобне місце чоловіку, допустимо, на передню поверхність грудної клітки. А ось ці маленькі електроди, вони прошиваються непосередньо к нервним стволам. А ось ця частина, це наружна, це сам програматор, в ньому комп'ютер є. І він дозволяє осуществляти кілька режимів електростимуляції. І при допомозі ось цього провода і ось цієї бази передається сигнал сюди-сюди, що, відповідно, дозволяє отримати стимулюючий сигнал непосередньо на самих електродах. Операція з встановлення приладу тривала близько 2 годин, розповідає завідувач відділення Олексій Леонтів. Було виконано втручання, під час якого був повністю звільнений спайк з рубців надлопатковий нерв, і до нього були підшиті електроди цього пристрою. Прилад працює без елементів живлення.
Він працює шляхом передачі електромагнітного імпульсу з зовнішнього пристрою на внутрішній. До того ж, зовнішній пристрій – це, по суті, є комп'ютером, який вміє подавати кілька варіантів стимулюючих сигналів. Операції з встановлення приладів для стимуляції у відділенні проводились і раніше, каже Олексій Леонтів. Цей апарат зручніший для пацієнтів. Ми встановлювали інші апарати, які були з зовнішнім підключенням. Тобто хворому встановлювалися електроди, ці електроди виводилися назовні, зовні підключався апарат. А ну, хворий не може тривалий час ходити з такими електродами, бо є високий ризик інфікування, і тому стимуляція обмежувалася приблизно там 2-3 тижнями. Аліна Олефір, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Сьогодні ми отримали відповідь на наш інформаційний запит від керівництва Каховської міської ради щодо законності забудови у Каховці зупиничного комплексу на вулиці Мелітопольська, 194. У відповіді на інформаційний запит йдеться, цитую, «До теперішнього часу договірні відносини між Каховською міською радою та ВАД «Каховський АТП 16506» не укладалися. Встановлення тимчасової споруди не потребує архітектурного проєкту. Нагадаємо, до редакції Суспільного звернулися мешканці будинку за адресою Мелітопольська, 194 у Каховці. Люди повідомили, що навпроти їх будинку ведеться будівництво зупиничного комплексу. Будівництво почалось зненацька 2 місяці тому. Спиляли дерева, поставили паркан. Коли ми почали розбиратися, виявилось, що забудовник – це наше АТП, яке збирається для себе побудувати нову зупинку – автостанцію. От поруч вже існуюча автостанція. Стіна, яку збираються побудувати, буде повністю закривати перший поверх. Люди, які, наприклад, збирались продати квартири під магазин, не зможуть це зробити, адже їх ніхто не купить. Документів на землю нам досі так ніхто і не показав. Що ніхто їх не купить. Документів ніхто нам на землю не показав. Мешканці будинку показали світлини із замірами глибини фундаменту об'єкту та відповідь на свій запит до служби з надзвичайних ситуацій. Хто-то говорить, яких 4 метри. От ми міряли. Хтось тут казав, що тут 4 метри. Ми міряли. Там і метру немає від мостки до фундаменту. Метру немає. Що це відбувається у місті? Міряли. 600 міліметрів. Це звичайний нормальний фундамент для нормальної постійної будівлі, а не для тимчасової. Для капітального будівлення це все. Будівництво міський голова Андрій Дяченко обґрунтовує так. Ми дали дозвіл на розміщення зупиничного комплексу для місцевого автоперевізника, який у нас єдиний. Він буде обслуговувати цей комплекс за 2 маршрутами – Каховка-Любимівка та Нова Каховка-Каховка. Оксана Хлєвос, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. Наші кореспонденти продовжують стежити за розвитком подій у Каховці. Сьогодні у Херсонському державному університеті пройшла благодійна акція за участі чемпіона світу з кікбоксингу Віталія Дубіни та чемпіонки Європи з тайського боксу Анни Дубіни. Анна Тонг. Далі. Благодійний марафон тренерів у започаткованих цьогоріч. Беруть участь у ньому спортивні клуби та університети Херсона. Саме у нас виникла ідея організувати благодійний марафон тренерів та зібрати всіх тренерів та спортсменів для того, щоб популяризувати спорт та допомогти дітям, саме дитячому будинку «Малютки» та в Степанівці дитячому будинку. У нас були різні направлення, був кікбоксинг, був тейквондо, ІТФ і ВТФ, також були футболісти. Майстер-клас розпочався з розминки. Потім перейшли до базових прийомів кікбоксингу. Я вирішив взяти участь в цьому проєкту. У мене дві причини прийняти в цьому участь. Перша – це популяризувати цей вид спорту, тому що я сам займаюся цим спортом дуже багато часу, і я вважаю цей спорт дуже ефективним та ефектним. А друга ціль – це безпосередньо допомога дітям, тому що наближаються новорічні свята, та я вважаю, що ми повинні допомагати дітям. Брали участь у марафоні студенти різних факультетів. Усі охочі могли пожертвувати гроші чи речі на благодійність.
Дуже класний майстер-клас. Дійсно, як сказали, що кікбоксинг – це не мордобій, а це стиль, це спортивний стиль, і дуже цікаво в ньому взяти участь. Зібрання коштів для дитячого будинку, це дитячого будинку малютки. Це дуже відповідальна справа, тому ми як студенти повинні це підтримувати, тому що в нашому суспільстві, якщо ми не допоможемо, якщо ми не будемо робити, то інші також не будуть нічого робити. Дуже добре, що проводять такі чудові майстер-класи. Мастер-класи, тим паче, що це видатна людина в спортивній галузі. Марафон пройшов у гімнастичній залі Херсонського державного університету. Це велика нагода для наших майбутніх спортсменів, майбутніх чемпіонів сьогодні поспілкуватися вживу з такими відомими спортсменами, які захищають честь не тільки нашої області, а й України. І тому я впевнена, що цей марафон також буде носити спортивний характер і дасть змогу новим звершенням в спортивному плані. Акція «Благодійний марафон тренерів» розпочалась 1 грудня і триватиме до 16-го. Період цього марафону ми вже зібрали велику і достатню кількість речей, а саме одяг, який необхідний, а саме памперси, продукти харчування, що ми в змозі допомогти не тільки дитячому будинку дитини, а в змозі допомогти дітям з соціально-психологічного реабілітаційного центру в селищі Степанівка. Анатон, Аліна Лисенко, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та слухайте Українське радіо Херсон. До зустрічі о 20:40.